Нова карета швидкої допомоги обладнана необхідним устаткуванням, перев'язочні матеріали, а також сучасні медичні апарати. Це перелік речей, які сьогодні надійшли до другої міської лікарні Рівного. Усе це допоможе медзакладу якісніше та швидше надавати допомогу хворим та пораненим пацієнтам. Ми надаємо всебічну і хірургічну, і терапевтичну допомогу, тому можу сказати, що ця нова техніка є самою такою необхідною для лікарні. Хочу показати, у нас є нові УЗД-апарати, які портативні, які можуть використовуватися і в швидких машинах, і на надання допомоги в відділеннях. Також кардіографи, також дефібрилятори, також монітори пацієнта, що саме важливо для контролю стану гемодинаміки, стану цього пацієнта. І також саме основне, що машина швидкої допомоги, яка повністю обладнана. За словами головного лікаря, автомобіль швидкої, який сьогодні поповнив автопарк лікарні, найкращий та найновіший у медзакладі. Це ж стосується і мобільних медичних апаратів. Перемовини про таку допомогу для лікарні йшли близько місяця. І сьогодні вона приїхала з французького міста Ліон. Сума надання цієї допомоги – це біля 200 тисяч євро. Це, за це можна сказати велику подяку благодійному фонду з Франції «Solidarity Ukraine». Ліон. Це і особливо це президенту Катерини Мозоленко, яка допомогла лікарні отримати цю велику допомогу. Уся допомога формувалася, виходячи з потреб медзакладу. Аби сьогодні вона опинилася у Рівному, упродовж минулого місяця представники лікарні, громадської організації «Solidarity Ukraine Lyon» та місцеві свободівці спільно формували перелік медичних засобів та обладнання, які допомагатимуть оперативніше рятувати людські життя. Ми з ними працювали уже більше місяця, опрацьовували наші потреби. Це було дуже професійно, це було дуже вимогливо по відношенню до нас, саме що нам потрібно, для чого потрібно, скільки потрібно. Були погоджувались переліки, і ми ці переліки, так як я бачу, отримали. Ранком сьогодні о 9-й прибув ще величезний бус, також із повністю запакований, де привезений був рентген-апарат, він стоїть, ось можна буде подивитися, і ще багато різних речей. Юрій Осіпчук додає, нова карета швидкої допоможе налагодити логістику переміщення пацієнтів між медичними закладами не лише по Рівному, а й по всій Україні. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.